Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. Я вітаю вас із Національним днем обшуків. Так вже називають 1 лютого, звісно, жартома українці. І справді сьогодні на нас полилася просто злива повідомлень про обшуки, викриті розкрадання, підозри та інші антикорупційні зусилля наших правоохоронних органів. То що ж відбувається? Давайте будемо розбиратися. Отже, Служба безпеки України видала сьогодні відразу три гучні повідомлення. Перше, контррозвідка та слідчі Служби безпеки викрили нові факти злочинної діяльності президента товариства «Мотор Січ». Встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення посадовець фінансував терористичну організацію ДНР. Зокрема, він співпрацював з українським підприємством, яке з 2014 року перебуває під контролем так званої ДНР. І метою його було постачання авіакомплектуючих до підприємств військово-промислового комплексу Російської Федерації. СБУ встановила, що завдяки цій співпраці бюджет окупаційної адміністрації Донеччини отримав понад 290 мільйонів російських рублів. СБУ також оприлюднило запис розмови В'ячеслава Богуслаєва зі своїм партнером у Росії. Федір Іванович, ти от за ці лопатки, ти заплатив гроші Снежанському заводу? Или у тебе денег нет, надо тебе деньгами помогать? Не в Снежном, мне еще 20 миллионов надо этот самый заплатить НДС, этот самый, да. Я все, что были у меня деньги, я отправил им на зарплату. Уже два месяца мы их содержим как-то. Тут сколько эти лопатки все стоят? Лопаток на полмиллиарда рублей там лежит. Надо лопатки сейчас немедленно спасти, потому что могут нас прихлопнуть с этим делом. Значит, я тогда сейчас буду думать, как тебе 200 миллионов завести, откуда их взять, чтобы ты заплатил. Також СБУ повідомляє, що під час нових обшуків знайшла у Богуслаєва більше 20 подарунків від його російських друзів. Бачимо тут і грамоти, якісь російські ордени, якісь медальки, годинник, він, мабуть, золотий, бачимо золотий брусок. Словом, усе, що тільки може потішити директора заводу радянської закалки. Втім, це викриття не сенсація, а радше черговий епізод порівняно давньої справи. Нагадаю, Богуслаєв сидить за ґратами і зовні минулого року, коли його викрили на постачанні авіаційних складових країні ворогу. І далі вже цікавіше. СБУ заявляє, що викрила екс-начальника департаменту Міноборони на розтраті понад 100 мільйонів гривень державних коштів. Цитую, за матеріалами слідства, цей посадовець закупив для Збройних сил майже 3 тисячі бронежилетів на понад 100 мільйонів гривень. Втім, за даними декількох незалежних експертиз, ці вироби не відповідають вимогам 4-го класу бронежилетів і не можуть належним чином захистити українських воїнів. Ось прес-служба навіть виклала фото розстріляного бронежилета. Українська правда з посиланням на власні джерела розкрила імена підозрюваних службовців Міноборони. Це екс-начальник Департаменту державних закупівель Міноборони Богдан Хмельницький, екс-заступник міністра оборони В'ячеслав Шаповалов та колишній заступник держпідприємства «Промоборонекспорт» Володимир Терещенко. Цікаво, що серед підозрюваних той самий Шаповалов, який минулого тижня пішов у відставку після публічного скандалу із закупівлями харчування для військовослужбовців. Власне, Шаповалова підозрюють у незаконних діях, внаслідок яких окремі підрозділи Збройних сил не були укомплектовані засобами індивідуального захисту на суму понад мільярд гривень. А по історії з бронежилетами підозру вручили, власне, Богдану Хмельницькому. І третя справа від СБУ стосується, мабуть, найвідомішого персонажа. Сьогодні з обшуками прийшли до Валерія Коломойського. Ось фото від прес-служби СБУ. Вони дбайливо заблюрили обличчя господаря цього дерев'яного будиночка, але раніше в мережу хтось злив ті ж самі фото без ретуші. І бачимо, що це такий Ігор Валерійович. Ось що з цього приводу повідомляє СБУ. Служба безпеки України викрила масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджментом товариств «Укрнафта» та «Укртатнафта». Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухиленням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. У рамках кримінальних проваджень документують 10 епізодів, зокрема, виведення великих партій нафтопродуктів на афілійовані компанії, ухилення від сплати податків, створення безнадійної заборгованості нафтопереробного і нафтовидобного заводів, що призвело до знецінення та зниження вартості їхніх активів.
Тут маю два зауваження. По-перше, коли Служба безпеки пише, що вона щось чи когось викрала, то це означає лише її позицію. Цю позицію потім треба буде ще доводити у суді, і далеко не завжди СБУ це вдається. По-друге, обшуки – це лише слідча дія. Сам факт обшуків нам майже нічого не каже, крім того, що досудове слідство триває, щось там відбувається. А ми не знаємо, що знайшли у Коломойського, і ми навіть не знаємо, чи взагалі знайшли там що-небудь. Ну і це вже не перший обшук у Коломойського. У вересні минулого року до нього вже приходили слідчі НАБУ у справі тієї ж «Укрнафти». До речі, незрозуміло, чому справу, яку розслідувало НАБУ, тепер нею займається СБУ і Бюро економічної безпеки. Ще один сьогоднішній обшук у столичного забудовника і народного депутата від забороненої партії ОПЗЖ Вадима Столара. Столар останнім часом фігурував в новинах як член так званого батальйону «Монако». Від початку повномасштабного вторгнення він виїхав з України і жив собі на Лазуровому узбережжі. Він нещодавно повернувся в Україну, але його вже звідси не випустили. Деталі цієї справи із обшуками наразі громадськості невідомі. Ще один обшук у колишнього міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. «Українська правда» подає його коментар. Арсен Борисович повідомив, що обшук стосувався аварії вертольота. Це аварія, яка сталася 18 січня, коли вертоліт, на якому летіло все керівництво Міністерства внутрішніх справ, впав на дитячий садок. Тоді загинуло 14 людей, з них одна дитина, а також міністр, його заступник і держсекретар міністерства. Так от, за словами Авакова, слідчі дивились контракти на закупівлю французьких вертольотів шестирічної давнини. Аваков стверджує, що нічого не знайшли. А ще, що слідчі вели себе коректно, хоч і безглуздо, бо формально відпрацьовували версію. Нагадаю, одна із версій причин аварії – це несправність вертольота. Крім Служби безпеки, сьогодні активно працюють слідчі Державного бюро розслідувань. Сьогодні вони провели обшуки у податковій службі Києва. Зокрема, у виконувачки обов'язків голови Київської податкової Оксани Датій. ДБР теж рапортує, що викрило посадовицю на багатомільйонних оборудках. Далі цитата. Вона разом з іншими службовцями без законних підстав приймала рішення про відповідність або невідповідність критеріям ризиковості платників податків, що спричинило тяжкі наслідки. Крім того, за оперативними даними, вона реалізовувала через своїх довірених осіб схеми штучного завищення валових витрат деякими підприємствами, ведення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП та подання недостовірних відомостей про доходи. І за експертними оцінками, до тіньового обігу потрапляло понад 15 мільярдів гривень. В іншому епізоді ДБР вважає, що керівництво Київської податкової причетне до схем незаконного відшкодування ПДВ, в результаті яких у тіньовий обіг потрапило ще понад 30 мільярдів гривень. Далі ще одна цитата. Посадовці податкової не помічають цих схем, підтримують їх існування або напряму беруть в них участь за систематичне отримання оплати своїх послуг. Також оперативники ДБР досліджують спосіб життя Оксани Датій, який, на їх думку, не відповідає рівню її офіційних доходів. Вона має 3 квартири в Києві, будинок поблизу Києва, 2 дорогі автомобілі, а ще дорогі прикраси, брендовий одяг, золоті годинники. Загальна сума встановлених необґрунтованих активів посадовиці – майже 1,5 мільйона доларів. Ось ці фото із повідомлення від ДБР, що не потрапило в офіційне повідомлення, але хтось злив «Українській правді». Це фото списку побажань на 2021 рік. Тоді державна посадовиця, не зрозуміло, чому вона зберегла цей список, принаймні я не розумію. Так от, тоді державна посадовиця бажала собі нової посади, бажала собі поїздки в Лондон і на Мальдіви, і ще бажала собі в 2021-му заробити 1 мільйон доларів. І ще одна справа від ДБР. Бюро повідомило про підозру колишньому керівнику Міністерства енергетики та вугільної промисловості України Ігорю Насалику. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Так от, за даними джерел Суспільного, Насалика підозрюють у підписанні збиткових для держави угод на користь пов'язаних із олігархом Дмитром Фірташем компаній на суму 1,5 мільярда гривень. Отже, Богуслаєва, Коломойський, відразу 3 посадовці Міноборони, Столар, Аваков, Датій і Насалик. За один день відразу 9 історій про боротьбу з корупцією. Звичайно, це може бути збіг обставин. Ну, просто різні слідчі групи так собі синхронно спрацювали і вийшли з репортами про свою роботу.
Але особисто мені у це слабо віриться. Можливо, вище керівництво держави дало команду правоохоронцям показати всю свою міць у боротьбі з корупцією, і ті кинулись виконувати. Ну, наприклад, в понеділок була нарада, вівторок на підготовку, і перші результати вже у середу. До речі, що примітно, сьогодні про свої успіхи не рапортувало НАБУ, а ця інституція має репутацію найбільш незалежної від президента та уряду. І в такому разі в мене виникає питання, чи досить якісно були підготовлені вручені сьогодні підозри, чи не розсипляться вони у суді, як це недавно було у справі колишнього директора «Нафтогазу» Коболєва. Адже провести обшук і вручити підозру – це одне, але далі вину негідників треба доводити в суді. Ну і третє припущення, можливо, не знаю, у якихось потаємних механізмах прийняття політичних рішень була якась перепона, яка не дозволяла проводити обшуки і вручати підозри. І ось ця секретна перепона зникла, греблю прорвало і понеслось. Ця версія найбільш оптимістична, але теж слабо віриться. Зрештою, будемо спостерігати, як події розвиватимуться далі. Одне можу сказати, напевне, у боротьбі з корупцією краще таки пізно, ніж взагалі ніколи. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте зауваження, пишіть їх у коментарі. А якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь, тут вже є багато цікавого, буде ще більше.